Отут я живу. І отут ми так ходимо. Ось так 82-річна жінка долає перешкоди, аби пройтись вулицею Вишневського. Алла Галиченко розповідає, останнім часом до її будинку ніхто не може під'їхати на машині. А коли вона чи хтось із сусідів викликають швидку допомогу, то бригада медиків залишає спецавтомобіль на іншій вулиці. Мене носилками туди везли. Лідії Циганок 78 років. Каже, мешкає у районі першотравневого селища по вулиці Вишневського 63 роки. І за увесь цей час жодного капітального ремонту дороги не проводилося. Ось тут, бачите, коли вода йде, все нам у підвір'я лє. Тут все було, і хати заливало. Місцеві мешканці розповідають, аби хоч якось підтримувати дорогу в експлуатаційному стані, регулярно пораються самотужки. Тут бетонували. Три шлакокамази. Тут бетонували. Три намази шлаку я засипав у цю яму. За два роки знову все майже вимило. Тут потіки йде, коли дощить. Що потрібно тут зробити? Мабуть, повинні сказати спеціалісти. Адже те, що ми тут робимо із сусідами, це дідівські прийоми. Звісно, вони неефективні. Можливо, варто подумати, аби плитами залізобетонними закласти дорогу. Я не знаю, але такою справою повинні займатися фахівці. Олена Халімова скаржиться, що у вечірній час взагалі намагається не виходити з домівки, адже боїться травмуватись на такій дорозі. Неодноразово зверталась до квартальної, але чіткої відповіді стосовно строків ремонту не отримала. Я лично не виходжу до 4 часов. Я особисто не виходжу нікуди. До 16 години, потім все. Як тут ходять люди, навіть гадки не маю. Як тут діточки гуляють, просто важко уявити. Я знаю, що всі дітлахи змушені ходити лише на шкільне подвір'я. Адже поблизу з домом їм гуляти просто небезпечно. Було подано від нас три заявки до міськвиконкому. На 1580 дзвонили двічі, доволі давно. А ось останній раз, мабуть, тиждень-півтора тому. Звертались до депутатів, але жодне наше звернення не було розглянуто. Принаймні, офіційних відповідей ми не маємо. За коментарем щодо аварійного стану дороги по вулиці Олександра Вишневського, звернулись до Комунарської районної адміністрації. У відповідності до рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради вулиця Політкатаржан, нині Олександра Вишневського, перебуває в оперативному управлінні районної адміністрації. Протяжність вулиці складає 1490 метрів булижного шляху, тобі ж дорога не построєна. Згідно з програмою ремонту доріг приватного сектору, вказану вулицю включена до загального переліку потреби. Разом з багатьма вулицями Комунарського району. Їх в Комунарському районі понад 80, які потребують будівництва нового системи водовідведення та зовнішнього освітлення і асфальтування. У 2022 році буде розглянуто питання щодо проєкту будівництва вулиці Олександра Вишневського у зв'язку з природним укліном, некомфортним для мешканців. Наразі мешканці вулиці Олександра Вишневського готують колективне звернення до депутатів міської ради та керівництва Комунарської районної адміністрації з проханням негайно вирішити питання із аварійною дорогою. Валентин Пересипкін, Олег Стергунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.